Близько 500 гривень в місяць витрачає пані Юлія на проїзд і потреби своєї старшої доньки. Спочатку до Рівного добираються з Городища, а далі на позашкільні заняття міським транспортом. Мама дівчинки розповідає, возити дитину за пільговими тарифами у водіїв не завжди є настрій і бажання. Водії як хочуть, так і беруть, і міжміські так само для дітей, як хочуть, так і беруть. Моя старша дитина дуже часто скаржиться: «Мама, ти мені дала стільки, а водій взяв стільки». Тобто дитина розраховує на якусь суму певну, а водії як хочуть, так і беруть. На скарги батьків, які кажуть, що водії почали вимагати з дітей замість пільгових 2 аж 3 гривні, відреагували міські обранці. Це питання розглядають на транспортній комісії у позачерговому порядку і оголошують протокольне доручення. Шановні водії, у вас є роботодавець, це перевізник. Ваш роботодавець підписав угоду, і ви, як наймані працівники, маєте виконувати те, що вам, перед чим вас ставить перевізник. Не брати обманом гроші у одних дітей, щоб приносити їх до своїх. Оскільки ця ситуація набула найбільшого резонансу, щоб ви оформили протокольне доручення, повісити в усіх транспортних засобах оголошення про те, що діти нашого міста їздять до кінця навчального року по 2 гривні. Якщо водії зловживатимуть, голова комісії обіцяє застосовувати міри покарання. Ми будемо жорстко діяти всіх, вплоть до того, що будемо забирати ліцензію чи тендер цей і передавати комусь іншому. Нагадаємо, пільговим проїздом мають право користуватися діти шкільного віку, але за умови пред'явлення учнівського квитка. Таку обов'язкову вимогу висунули перевізники. Пані Юлія ж каже, через підняття тарифу привчатиме свою родину до економії, а саме піших прогулянок. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.